Інженер з лісових культур Микола Василишин показує розсадник, де створюють насадження, та розповідає про процес вирощування сіянців. Спочатку ми заготовляємо лісове насіння. Після того, як насіння збирається, відбирається середній зразок, який відправляється у Вінницьку лісонасінну лабораторію на перевірку. Насіння зберігають у спеціальних діжках для дозрівання. Після заготівлі насіння потрапляє сюди. Воно висипається ось в ці діжки. Вага кожної діжки приблизно 60 кілограмів. Потім ці діжки ставляться в камеру, де виставляється оптимальна температура. Ось ми бачимо в діжках жолудь, який виставлений вже з камери. Він готовий вже для того, щоб ми його висіяли. Тобто ми створимо лісові культури шляхом висівання. Ці жолуді підготували для висівки у Михайлівському лісництві, говорить інженер. Та додає, за 10 років із жолудів виростуть дерева заввишки 1,5-2 метри та пояснює, чому використовують насіння, а не сіянці. Його швидкість росту відповідатиме так, як і швидкість сіянців. Просто плюс в тому, що жолудь вже зійде в своєму, там, де ми його висіємо. І на тому місці він вже буде зростати, його вже ніхто не буде пересаджувати. Через можливі засухи, які спостерігаються впродовж останніх років, розповідає лісник, у розсаднику цього року вперше почали створювати систему крапельного поливу. Для того, щоб уникнути тривалої засухи, ми зараз готуємо до встановлення систему крапельного поливу. З нами була пробурена свердловина, нами поставлений резервуар для підігріву води і зараз закуплене відповідне обладнання. 26 тисяч сіянців сосни звичайної висадили на ділянці Чорноострівського лісництва площею 8 гектарів, каже Микола Василишин. Ось тут, де зараз ми з вами знаходимося, було створено лісорозведення. На цій площі раніше не було лісу, і вона відноситься до земель, які не придатні для ведення сільського господарства. Лісник перевіряє, чи усі сіянці прийнялись після висадки. Ми зараз бачимо однорічний сіянець, який був висаджений під час лісокультурної кампанії зовсім недавно. Ми можемо спостерігати, що практично всі сіянці прижилися і вже дали весняний приріст. За словами інженера з лісових культур, основні ділянки, на яких цьогоріч саджали дерева, це місця, де у 2021 році зрубували ліс. Саджаючи нові ліси, значно збільшити лісистість ми не можемо, оскільки ділянки, на яких можна садити лісорозведення, вже майже заліснені і їх залишилося дуже мало. Ми стараємося збільшити лісистість Хмельницького району. Це виходить в Михайлівське лісництво. Це Прибузьке лісництво, Пархомівське лісництво. Всього за весну було відновлено 27 гектарів лісу та висаджено 8 гектарів лісорозведення. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.